Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді пам'ятна монета з серії «Країна супергероїв». Дякуємо залізничникам! Вона присвячена працівникам залізничного транспорту України, які в складний для України час довели свою професійність та відданість Україні. З перших днів повномасштабного вторгнення залізниця стала дорогою життя для мільйонів українців, змушених евакуюватись до безпечніших регіонів. Також залізниця є важливою логістичною артерією для перевезення стратегічно важливих для населення і держави вантажів. На версі монети розміщено стилізований тризуб, контури якого окреслено зображенням залізничної колії. У центрі на дзеркальному тлі логотип монетного двору НБУ та рік карбування 2023. Вгорі малий державний герб України та напис номіналу 5 гривень. Ліворуч вертикальний напис «Україна». На реверсі монети зображено потяг, стилізований логотипом «Укрзалізниці», який виривається з оточення. Обабіч потяга – символічна композиція, що містить гострі вістрія, спрямовані на нього. Угорі праворуч – напис «Дякуємо залізничникам». Композиція ілюструє реальні події, коли на початку повномасштабного вторгнення на межі Херсонської та Запорізької області України залізничники, ризикуючи власним життям, рятували людей, в той час як танки агресора намагались зупинити евакуацію мирного населення. Монета вийшла 14 грудня 2023 року. Тираж 50 тисяч штук, вартість в НБУ складала 98 гривень. Реалізовувалась монета без сувенірної упаковки, хоча на презентації її показали в сувенірці, як і попередні монети з цієї серії. В мене, як бачите, є сувенірки. Вони саморобні. Для створення я використовував фотографії з презентацій. На оберті посилання на мій YouTube-канал. До речі, якщо ви не встигли придбати цю монету, то ще буде можливість купити її в НБУ 11 січня 2024 року. На цей рік, у липні, заплановано вихід ще однієї монети з цієї серії. Дякуємо медикам! Мені сподобалась ця серія, а як вам? На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.